засновники Вамос у берлінському офісі Google. Сюди запрошують лише обрані стартапи. Інтернет-гігант вбачає потенціал у продукті Вамос – мобільному додатку для смартфонів, який надає користувачам інформацію про події у всьому світі. It's live, yeah, completely live. Додаток від Вамос вже можна завантажити в онлайн-магазині Google. У майбутньому Вамос отримуватиме від Google детальну інформацію про своїх користувачів. Таким чином розробники додатку зможуть вдосконалити його, аби привабити нових клієнтів. Вони мають усю необхідну інфраструктуру для комунікації з усім світом. А для такого сервісу, як Вамос, важливо мати такі зв'язки на ринках, на яких ми вже присутні. Google же допоможе нам освоїти нові. До того, як він заснував Вамос, Луїс Алегрія працював маркетологом у фірмі за 5 тисяч євро на місяць. Нині він заробляє лише 900. That gives me enough to pay my rent. Цього мені вистачає на оплату квартири, їжі та дискотеку раз на місяць. Звичайно, це важка праця, але це просто ціна здійснення мрії. Заради цього іноді варто боротися. У середньому він працює 14 годин на добу. Часто і на вихідних. Того ж очікує і від підлеглих. І навіть від практикантів. Два тижні тому до команди приєдналася Лінда Гао з Австралії. У дівчини два дипломи про вищу освіту. Даніель Мірзвінський з Данії також практикант у Вамос. Зарплата у цих обох становить... Нічого, нуль. Ну, розумієте, у мене особисті мотиви. Я завжди хотіла працювати у Берліні. Працювати у стартап приходять не для того, щоб заробити гроші. Мотивація зовсім інша. Саме це, по-моєму, зміцнює стартап. Бо, зрештою, ми працюємо не заради зарплати, а заради досягнень. І все ж обоє сподіваються, що Вамос невдовзі отримає мільйонні інвестиції, а їх візьмуть на оплачувану роботу, а може навіть зроблять партнерами. А ось і потенційний інвестор Крістіан Клаусен. Фондовий менеджер прибув у Берлін на зустріч з представниками Tennis Point, найбільшого у Європі дистриб'ютора тенісної продукції. У цей стартап Клаусен разом зі своїм партнером вже інвестували майже 5 мільйонів євро. Для подальшого зростання підприємства Клаусен пропонує співпрацю з іще одним стартапом – Acclamio. Його засновників він запросив до Tennis Point. Як інвестор, спочатку я лише споглядаю за тим, як розігрують свою партію учасники зустрічі. На платформі Acclamio люди радять один одному той чи інший продукт. Клаусен хотів би, щоб рекомендували і одяг та ракетки від Tennis Point. Засновники обох стартапів підтримують його ідею і хочуть співпрацювати. Домовленості досягаються все ще під час особистих зустрічей, попри сучасні технології, як у Кремнієвій долині. Інвестиції робляться тільки в радіусі 30 кілометрів. Нам в Німеччині теж потрібні такі осередки. Берлін вже ним є. Для співробітників Вамос настає момент вирішення подальшої долі стартапу. Тут очікують візиту інвесторів. Найпізніше у березні стартапу потрібен новий капітал, інакше йому загрожує банкрутство. Слово за інвесторами.